ворога Ханга. Щиро вітаємо вас з наступаючим святом Днем Перемоги. Завжди раді вас бачити у нашому селі. Дякую, Господи. Давай, З Маринівського краю зланів не озори, де грається в сонці вода. Вас пісним владико ми щиро вітаєм, бажаємо щастя й добра. Вас пісним владико ми щиро вітаєм, бажаємо щастя й добра. Благослови високопреосвященнейший владыко. Благословен Бог наш, всегда ныне и присно и во веки веков. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и несущего гробе живот даровал. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, не веди нас в свое искушение, но избави нас от лукавого. Царствуй, сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно во веки веков. Аминь. Вот упокой усопших работающих, вождей и воинов, жизнь свою на поле брани положивший за веру Отечества Христа. Благословенности, Господи, научи меня оправдание Твоим, путь устихающий прискорбный, всем житие креста каярим земши, и мне последовавший верою, придите со святыми. Мостени вечный покой подашь, Господи, вождями воинам жизни на поле брани убиенным, жизни свою за веру и отечество положившим, и сотвори им вечную память. Вечная память. Вечная память. Вечная память. Сердечно поздравляю всех вас с наступающим праздником нашей великой победы. В эти дни наша церковь молится во всех храмах о погибших вождях и воинах, которые освободили наше земное отечество, не только наше отечество, а страны Европы, которые сделали это все для того, чтобы мы с вами жили, радовались этим прекрасным солнечным дням. Пасха Христова и День Победы – это равнозначно друг другу, потому что Пасха – это избавление от греха, а Победа – избавление от фашистской чумы. Много мы пережили, 72 года живем в условиях мира. Мы обязаны тем, которые отдали свои жизни за нас с вами, которые защищали каждую пять нашей земли. Благодаря им мы живем в процветающем государстве. Не все у нас здесь спокойно. Хотелось бы, чтобы мир Божий водворился в каждом человеческом сердце, чтобы люди не знали больше войны, чтобы не повторилось все то, что пришлось пережить нашим отцам, матерям, дедам. Мы верим, что Господь крепость людям своим даст, Господь благословит народ свой миром. Мы молились за всех земляков
Мариновки, которые отдали свои жизни и засвидетельствовали свою любовь и к родному селу, и к этому краю, и в целом к нашей Украине. Дай Боже, чтобы память о них всегда сохранялась в сердцах. И одна сельчан, которые живут здесь, я думаю, устроиться здесь Свято-Покровского скита монастыря будет способствовать оздоровлению внутреннего состояния и жизни города, и всех тех, которые знают цену мира, цену дружбы, цену человеческим отношениям. Святая Церковь за каждым богослужением молится о вождях и воинах, жизнью положивших за веру и Отечество. И для них это самое главное, самое важное. И пусть Божье благословение пребывает со всеми вами. Я поздравляю прежде всего ветеранов Великой Отечественной войны, которые дожили до нашего времени, до этой славной великой победы, 72-й годовщину, которую отмечаем. Желаю здоровья, радости, счастья, помощи Божией, чтобы руководство нашей страны больше думало о тех ветеранах, которых осталось не так уж и много. Они напоминают нам о том, что мы должны хранить мир. И подвиг ветеранов, их образ является для каждого из нас примером для воспитания молодежи, будущих поколений, патриотов, граждан, защитников, которые проникнуты должны быть любовью к своему отечеству, к своей родной украинской земле. Здесь самолет украсили здесь и сегодня завершили нашей молитвой, как свидетельство нашей общей любви и глубокой дани к тем, которые отстояли вот нашу жизнь нашей страны, не только, а цивилизацию всей Европы. Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів. Ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів. Ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів. Це день победи, городом Рабом. Важность тут большая есть, духовные связи с людей. У нас много погибших, у нас три героя Советского Союза, мариновчан. И надо, чтобы воспитание молодежи проходило на должном уровне, чтобы люди, мы, дети, наши внуки не забывали о том великом подвиге, который был совершен в годы Великой Отечественной войны. Поэтому это очень важное мероприятие. А владыке Афанову большое спасибо за ту помощь, которую оказали нам епархия по благоустройству монумента, покраске самолета и то, что выделили возможность средства для помощи нашей громаде. Ну, огромное спасибо. А насколько? Я считаю, что это большое для нас событие, то, что у нас есть скит, и благодаря тому, что Афангел, митрополит Одесский Измаильский, именно очень активное участие принимает в жизни этого скита, нашу территорию часто посещает. Мы ему очень благодарны, это носит очень такой хороший, положительный характер, и действует это на громаду, на людей. Которые... И для нас дуже велика честь, адже наше село народило трьох героїв Радянського Союзу. Це Чулков Іван Денисович, це Сташик Микола Іванович і Сташков Микола Іванович. В бувшому Радянському Союзу було таких три населених пункти, а два із них були селища міського типу і тільки одне село. До речі, до війни було 125 дворів, і зараз наше село нараховує 125 дворів,
І оце маленьке село народило трьох героїв Радянського Союзу, чим ми і пишаємося, і постійно пам'ятаємо про День Перемоги і будемо пам'ятати до кінця своїх днів. І адже не кожен населений пункт може порадуватися тому, коли біля наших погиблих на полі брані вбієних літію впроваджує сам митрополит Агафангел. І ми дуже вдячні владиці за те, що він свій такий графік напружений, адже ми постійно бачимо, то він Білгород-Дністровський, то в Києві, постійно в движенні і знаходить такий час і виділяє увагу, адже його зусиллями був покрашений самоліт, відреставрований сам пам'ятник, який дуже багато. Спочатку установки до нього ніхто вже рукою не прикасався. І зараз воно все доведено до ладу. Все почалося в далекому 1975-1976 році, коли керівником господарства був Норенко Володимир Васильович, царство йому небесне. У нього тоді зазріла ідея, село, яке народило трьох героїв Радянського Союзу, як село, яке за село, з села пішло 180 душ населення і не вернулося з Великої Вітчизняної війни до Союзу, і нема на якого пам'ятного знаку. От вже тоді Нащепкіна, скульптор, я не пам'ятаю його ім'я, який виготовив скульптуру «Скорбящої матері», я на той час працював водієм у цьому нашому господарстві, називалося на тій колгосп «Жовтень», сам на своїй машині господарській перевозив цей пам'ятник. А після вже встановлення самого пам'ятника ми поставили плити, на яких закарбували імена і героїв Радянського Союзу, і імена всіх, які загинули під час Великої Вітчизняної війни. Один із трьох героїв Радянського Союзу, льотчик, він загинув у небі Москви. Під час Великої Вітчизняної війни, захищає небо Москви, він збив 12 машин, місершмітів, до речі. І був в одному з останніх боїв підбитий. Він посадив свого літака і вже в кабіні пілота скінчався. І за що він і отримав за 12 збитих машин фашистських, отримав Героя Радянського Союзу. До речі, і тоді народилася ідея поставити хоч якимось чином відобразити цього одного із героїв. Тому ми і придбали на Боялицькому воєнному аеродромі цього літака. Назва цього літака Як-25, розвідувальний літак. І я хочу привітати всіх жителів Міжлимання, це і Лінки, і Августівки, і Котовки, і особливо нашої легендарної Маринівки з великим святом перемоги. І я бажаю всім щастя, здоров'я, миру. І основне бажаю, щоб ми берегли віру нашу православну. Yeah.